Головна думка всіх виступаючих – це не допущення в подальшому напруги в суспільстві, а конфлікти розв'язувати шляхом переговорів, діалогів та взаємних компромісів. Гражданська війна нам не потрібна в настоящий момент, тому що гражданська війна – це розруха, це голод, це безробітниця, це смерть. Тому нам потрібна організація «Мир». Ми хочемо звернутися офіційно через інтернет, іздання, через газети, ко всім політичним партіям, щоб вони все-таки знайшли компроміс в даній ситуації і підписали договір. Тому що дом легко поджечь, але от його відновити – це дуже тяжело. Не потрібно кричати за те, що ми не розуміємо. Треба думати про себе, про майбутнє. Без разума ничего нельзя сделать. Так что негативные эмоции нужно как-то переломить в другие, в позитивные эмоции и направить в каждодневный труд над собой. Мы вообще выступаем за мир, мы выступаем за демократию, чтобы все спорные вопросы решались мирным путем. Учасники зібрання також засудили акти насилля та неправомірних дій з боку правоохоронців до журналістів. Національна спілка журналістів різко засудила такі дії, які здійснені були силовими структурами, чийого наказу ми ще дізнаємось, і висловила глибоку занепокоєність, а також вимагає на сьогоднішній день від Генеральної прокуратури розслідувати ці випадки нападу на журналістів у ці дні. Громадянське суспільство засуджує, як зазначалося, усі факти насилля над людьми і закликає і владу, і опозицію діяти відповідно до чинного законодавства України.